Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, в котрій наша мета досягти економічного домінування в світі. Пройшло 30 років, ми вже непоганий такий зробили український ринок. Зараз покажу який, бачите. Наразі наше буде завдання... Завдання на відео це таке справа, іноді воно виконується, іноді воно не виконується, щоб не було таких дорікань. Якщо вийде, забираємо Османію і забираємо Молдавщину. Якщо не вийде, то просто розбудовуємося і збільшимо кількість грошей, котра в нас є. Не дивіться, що в мене зараз мінус 3000, в мене є золоті запаси в кількості 356 тисяч. Я зараз ще роблю фінансування на Османську імперію, на Молдову і на Богемію. Якщо все це фінансування прибрати, в мене десь буде прибуток там плюс 30 тисяч, якщо не більше. Тому наразі будемо робити це, а там вже побачимо, як у нас буде відбуватися, які там справи. Далі я по часопису майже все виконую, що тут є, і в нас дуже файні бонуси виходять. Зараз хочу спробувати виконати часопис час парового двигуна. Ось цей. Відбудеться подія, оце не розумію, якийсь інженерний прогрес. Цікаво буде, може там можна буде якесь дослідження зробити більш кращим в технологіях, тобто швидшим, там вже буде видно. І що в нас виходить по політиці? Я все чекаю, поки з'явиться партія радикалів. Змінити уряд поки я не можу. Можна змінити, звісно, на дворянське зібрання і військових, але там законність буде 53, а таке собі. Краще зовсім не чіпати. Треба буде подивитися, може якась почнеться рух на якийсь закон і цим рухом скористатися, щоб його прийняти, таке ж теж буває, тому можна буде почекати. ВВП у нас зростає стабільно, треба його тільки пришвидшити. Далі ще треба буде з рівнем життя розібратися на Київщині. Бачите, вже не таке червоненьке, як було до цього. Просто збільшити ще більшу кількість цих. Чого я там хотів? Тартак збільшити, тваринницьке угіддя, пшеничних хуторів, збільшити виробництво харчової промисловості і все. І буде в них все добре. Зараз я ще раз подивлюсь. Так, радикали 365, все вірно. Тобто оце треба підіймати, і в нас все буде добре. Все, пішов я працювати. Зовсім забув я б сказати. В минулій серії, пам'ятаєте, Єгипет там з Прусією почав війну за цей, за Крит, у цей острів. І спочатку вигравали Єгипет, а зараз навпаки Прусія. Ну подивимось, чим все це закінчиться. Ну зараз наразі виграє Прусія. Помилка Єгипту була в тому, що вони висадились ось сюди на Прусію, а в них тут захисні війська набагато більше, чим атакуючих військ Єгипту, і їх зразу розбили. А Прусія намагалася висадитись, ось вони досі ще намагаються висадитись в Єгипет, і Єгипет їх теж бив. Я б на місці штучного інтелекту б зовсім би не висаджувався б на Прусію, а просто б захищав би цей Крит, острів, ну і, звісно, захищав би кожне висадження. І таким би чином я б переміг би. Ну, я ж не штучний інтелект, нехай як може так грає. Там подивимося, що в нас буде відбуватися. Трохи не забув. Давайте зараз налаштуємо постанови. Зараз якраз розповім ту ідею, яку я вам казав в тій минулій серії, коли закінчувалося відео. Дивіться, ідея така. Ми за 30 років зробили так, що у нас просування національної ідентичності тепер є 20% в усіх областях. І це дуже добре. Тобто ті, хто прийшли з другою національністю, вони потихеньку будуть ставати українцями. Ну, приймати православ'я там і все інше. Тепер можна просування національної ідентичності повністю вимкнути в усіх областях. І задіяти на повну потужність. Чому ти не вимикаєшся?
і задіяти на повну потужність бусти, котрі є в наших областях. Тобто, щоб ще краще область працювала і ще краще давала всього того, що вона має. Я, до речі, сліпий якийсь був в тій серії, не побачив, коли я побачив цю постанову. Там було спочатку 834 виготовлення деревини, а після того, як я набавив постанову, щоб пропускна спроможність була Тартаку більше, стало 954, тобто 130 зразу деревини впало. І це суттєво, я так скажу. Дуже суттєво. Що ж, поїхали. Спочатку почнемо з того, які пріоритети, які області вже в нас є. Я подивився, оця область, Волинь, пріоритет, Полісся, вона є. В минулій серії ми зробили, тепер вона ще більше виготовляє деревини, треба буде тільки розвити, щоб вона була. Далі. Ось ця область Київська. Тут українські чорноземи, Луганщина, українські чорноземи, ну і, звісно, українські чорноземи Херсонщина. Все, підсилюємо його. Тобто, що вона дає? Вона дає, що ось ці наші невикористані рілля, де ми будуємо пшеничний хутір, дають нам додаткову, можна сказати, пропускну спроможність. Поїхали. Спочатку з Київщини. Зараз я подивлюсь, наскільки воно сильно забустить це все діло. Так, 1039. Ага, постанови. І ми ставимо заохочувати рільничну промисловість. Київщина, Луганщина, Херсонщина. І тепер наглядаємо. Так. Вон, бач, зразу 65. 45 було, стало 65. 1200 там було чи скільки? Я якось прогав. Так, а ну зараз 1039. Зараз тиждень закінчиться. І я точно це побачу, як воно відбувається. Угу. 65. Ага, диви. З 1039 зразу зерна 1587. Тобто ми просто підсилили те, що вже виробляється тут. І, як я зрозумів, воно теж підсилює тваринницький хутір. Так, тепер тваринницький хутір ще більше виготовляє. Це ми підсилили, тепер поїхали далі постанови робити. Далі, у нас є проблеми з міграцією. Зараз треба подивитися, в яких областях, щоб ми її виправили, цю міграційну уподобання. Так, населення. Так, з Херсонщини міграція добра. Зараз трохи вище підіймось. Ага, диви, в Київщині в нас міграція поганенька, і на Східній Галичині Волинь, Херсонщина, Крим, Луганщина, тут все добре, тобто ми це не чіпаємо. Все, поїхали тоді в Київ. Давати міграційну привабливість. Просувати землю. Є. І Східна Галичина є. У нас залишається ще 200 авторитету, котрі ми можемо зараз використати. Або використати на бюджет, або пришвидшити наше виробництво. Це заохочування промисловне виробництво. Давай подивимося, що в нас зараз за проблема. Дорогі військові товари, гармати, набої. Ну ось можна зробити, щоб гармат більше виготовляли. Чому ні? Давай подивимось, наскільки це вплине. Пропускна спроможність 1%, 50 гармат. Ставимо постанову. Постанову сюди, в Крим. Тобто ми зараз посилюємо своє виробництво, робимо, щоб воно ще краще працювало. Є. Плюс 21% виходить. Це на всі підприємства, не тільки на Ладню, котра тут знаходиться в Криму. Так, трохи пришвидшу. Зараз подивлюсь, наскільки це буде. Зараз 60 виробництва. Повинно бути більше. Наскільки? 21% на 10. Плюс 60 тепер. О, нормально. Чому ні? Тепер можна його трохи збільшити. Вона там збільшується потихеньку. Так, і де в нас вона ще була? У нас вона була ось тут ще. Ну тут одненька.
тут одненька, і я не бачу сенсу це робити. Зате я бачу сенс це зробити на Луганщині, тому що тут ось підприємство Рушіє, підприємство Крицеварня, підприємство цей, як його, меблова виробня, скловарня. Давай сюди. Ага, не можу я це зробити. Неможливо видати постанову для землі Луганщини. Тому що в нас уже постанова заохочування рільної землі. Добре, тоді давай ось сюди дамо. Щоб у нас трохи більше було. Оп, все воно там буде будуватися потихеньку. Військово-ладні землі українського Прикарпаття. Все у нас буде добре. Все, виходить, що ми в свій авторитет, можна сказати, дуже файно використали на українській землі. Тепер в нас буде... О, навіть диви, прибуток пішов зразу, 2015. Тепер, коли з'явиться ще авторитет, треба буде думати, куди його використати краще. З'явилася подія, там, де в нас вбивця був в Херсоні, ось цей часопис. Зараз повинен буде знятися дебаф з Херсону, котрий там наскільки? На 16 років кількість радикалів. Все, спіймали вбивцю. І що ми з цього відтримуємо? Ми на 5 років отримуємо 10% авторитету. 5 років тільки 10% авторитету. А потім авторитету що менше буде, так виходить. Давай. І скільки це виходить? 150, так, авторитету? Ні, навіть 240. Успішно виконано. А ну давай. Так, бачу все, дебаф з Херсону знявся, тепер радикалів тут буде набагато менше, чим було до цього. Їх там і так не дуже багато було, ну все ж таки. Так. На 5 років, кажеш. На 5 років. За 5 років я можу ще ого-го, скільки всього зробити. Слухай, давай, напевно, з постанов у нас все добре. Більше я там не буду нічого робити з постанов. Вірно? Так, постанови... Ні, постанови більш нічого не буду робити. Давай краще бюджет збільшимо, щоб він нас був. На 5 років. Можна поставити на 100 алкоголь. 13 тисяч прибутку буде. Давай. Що ще можу поставити? І вино можу поставити на 100 авторитету. Буде 7 тисяч прибутку. Плюс 25 тисяч. І на ці плюс 25 тисяч ми будемо підіймати будівельників, щоб вони швидше будували. Там ще була подія на вино, котра постійно з'являється, що вино найкраще там в світі, і каже, або збільшити виробництво вина, пропускна спроможність на 50%, або кількість престижу. Я вибрав престиж, зараз він у нас 288. Я такий думаю, ну це ж знову ж таки ж тимчасовий престиж. Пішов і почав додатково ще будувати військові бази. По 5 військових баз подобавляв ось тут, щоб у нас престиж цей тримався постійно. Я його буду постійно коригувати, щоб він не падав у нас. Хоч щоб ми вже досягли рангу велика держава і більш-менш почали краще себе почувати. Також я на Київщині, напевно, все ж таки відбудую 5 університетів. Ось так. Як на Волині, нехай буде, щоб збільшити кількість технологій. Тобто не технології, інновацій, котрі в нас є. Диви, ми максимум інновацій можемо зробити 85. З Волині, там 5 стоїть у нас університетів, плюс 15 іде. Тобто з цих теж буде плюс 15, 30. Вірно? Вірно. Ну, якраз під 80 і буде. 80 там з копійками. Я думаю, все буде швидше якраз вивчатися. Далі, по дипломатії. Тут у нас б'ються
італійці, північні італійці і південні італійці. Я вирішив не втручатися в цю громадянську війну. Нехай вони там що хочуть, то і роблять. Не зрозуміло, що коїться з Прусією і Єгиптом. Тобто ніяких військових подій в них там нема. Іноді відбувається на морі, але не зрозуміло. Ніхто не хоче нікому поступатися, але мені здається, що все ж таки Єгипет не витримає. Тут потихеньку йде колонізування, ну нічого страшного. У нас йде своє колонізування митної спілки, так що я думаю, нічого страшного, якщо я тут втрачу колонізування. Тим паче, у мене закону на колонізування нема зовсім. А Молдава поки ніяк не хоче до нас вступати, але буду я сподіватися, що вони все ж таки підуть до нас. Розвиток іде добре. Поки що іде добре. Кількість будівельників збільшив, тепер їх 125, навіть я залишився в прибутку 6060, там потім зараз розповім, що я будую, що налаштовував. 2 події в мене, столична поліція, це я виконав часопис, тому що апнув установу, це що у нас, правоохоронці до 5-го рівня. Тепер можна буде кількість радикалів зменшити в столиці. Зараз я подивлюсь, який там кількість радикалів через зниження рівня життя мінус 25% на 9 років. А це що громада вояків у місті Київщині стануть більш прихильними. Ну, у мене зараз проблема не з прихильниками, а проблема з радикалами. У мене закінчилась дія те, що рівень життя підіймає 2 роки, і зразу такий був велетенський спад. Кількість радикалів збільшилась, зменшила кількість прихильників. Тому давай зараз над прихильниками попрацюємо. І радикалами. Так, кількість радикалів давай. Що це в нас ще за подія? Ну на Херсонщині щось дуже частенько почало з'являтися. Давай, напевно, ще престиж на 5 років. Є, і що у нас там виходить по престижу? 336. Слухай, ми так жваво рухаємося. 7-й ранг. Так, дивись, до великої держави допливемо потихеньку. Далі, дивіться, в будівлях я вирішив перейти в майстерні знадобів на крицеві знадоби, щоб у нас виготовлялося скриці ці знадоби і в більшій кількості. Навіть це було в прибуток. Далі тут перейшов, щоб вони водотрубний котел у нас використовували. І в міських центрах всюди перейшов на ринкові площі, щоб у нас збільшилась кількість послуг, і ці послуги ми могли використовувати. Ну і також збільшилась кількість робітників у цих центрах міських. Тобто ось тут це потихеньку поналагоджував. Збільшив університети, ще 2 університети залишилось відбудувати на Київщині. І я так розумію, буде в нас інновації на максимум. 74. Ну, якщо я потім ще буду на Львові, не на Львові, а на Луганщині ще відбудовувати цей університети до 5, щоб максимально було інновацій. У нас там 80 з копійками, вірно? Так, вірно, 85-88 інновацій. Якраз у нас буде підійматися потихеньку грамотність, і все у нас буде добре. Зараз поки все спокійно, зовсім спокійно, нічого майже не відбувається. Тут не зрозуміло, що тут Прусія і Єгипет. Як стояли вони, так і стоять. Я не здивуюсь, якщо прусаки все ж таки відмовляться і будуть воєнне відшкодування виплачувати. Тут намагається, ну, як я казав, південні італійці і які там ще італійці, північні італійці об'єднатися, щось в них там не дуже виходить, нехай об'єднуються. Більш такого нічого в світі не відбувається. Поки що. І зараз іде швидке будівництво. Бачите, скільки будівництва йде? 1, 2, 3, 4, 5. Тобто я 4 будую, і приватні підприємці будують 4. Тобто 8. 8 будівництв одноразово йде. Капець. О! Паровий двигун часопис виконався.
Прямо перед вами. А ну давай. Що він нам дає? Так, пропускна спроможність залізниці 10%. Зрозумів, що далі? Пропускна спроможність майстерні рушіїв 15%. Добре. А це що? Дослідження технології крицеві вагони 4,5. А вже ж було таке. На крицеві вагони. Що, знову те ж саме даєте? Ну так, було. Я зменшив на 1 рік. Ні, ну нехай буде. Нехай буде. Може, після електроенергії я крицевий вагон, або зразу крицевий вагон швиденько вивчу, щоб у мене квитки були набагато більше. Так що я згоден. Давай. 4,5. Крицеві вагони. Пропускна здібність це теж добре, але вона тимчасова. А мені тимчасово не подобається. І що у нас виходить? 28 місяців. Тобто 2 роки. Майже. Так, тут зробили. Щось ніяк не хоче Молдова. Не Молдова, не Османська імперія. Ніхто не хоче йти поки до митної спілки. Я там працюю над ввозовими, над вивозами товарами. Поки що... руб. Що у нас додатково з'явився? Я можу тепер 7 ставити замість 5. Це, напевно, за рангу держави, сильна держава. Я згоден. Тоді ось тут на Францію. Будемо потихеньку працювати. Так, тут зробили. Флот потихеньку відбудовується. Зараз силу проекції флота подивлюсь, яка там у нас виходить. 95. Ого! Завдяки статусу провідний виробник товарів. Оце що? 16 престижу статус виробника товарів м'ясо дає. І престиж дає у нас тканина. Серйозно? Я там в налаштуваннях будівлі ще займався тваринницький хутір. Я всі 48 тваринницьких хутірів на забійний пункт перевів, що тепер на 25 м'яса там було більше. А скільки це вони? Мені цікаво. Так, я там розбудову ще роблю. Серйозно, ми 2000 м'яса виготовляємо. Перші в світі. Ну, хоч де-небудь зараз ми перші в світі пошли. Це дуже добре. Що, поки будуюсь далі, розхитую Молдову, розхитую Османську імперію, я думаю, вони скоро до нас перейдуть. Скоро. Треба тільки почекати і все буде добре. Маємо нагоду погратися в дипломатичному плані. Там я побачив, що можна викупити довг у цієї Чорної гори. О, знову руб з'явився, серйозно? Та що ж таке, скільки його? Тоді давай сюди, на Іспанію поставлю. Так, поїхали. Дипломатичні дії. Викуп довгу. О, бачиш, Чорна гора. І скільки в них там довг? 171 тисяча довго. Вона така маленька, але я хочу подивитися, скільки вона мені конвоїв дасть. Так, викуповуємо довг, і вони будуть нам зобов'язані. Добре. Є. І що тепер? Ага, Чорна гора. Тепер давай... це треба, щоб вони ще погодилися. Ну, нехай зараз погодяться на викуп довгу. І тоді їх спробуємо затягти в митну спілку. Забув вам будівництво показати. Ось я будую. Бачите? Пшеничні хутори, залізниці, тваринні хутори, харчову промисловість, державні управи, приплави. Коротше, все, щоб збільшити розвиток держави. Ну і, звісно, трохи престижу на цьому заробити. Так, що? Викуп довгу. Все, вони погодились. Давай тоді далі. Це що виходить? Воно з моїх активів ось тут забрав? Ага, так, в мене було там більше. Майже 1 мільйон там був. Так, дипломатичні дії, митна спілка. І бачиш, вони по типу погодяться, якщо ми зробимо зобов'язання. А в нас з них зняти зобов'язання. Давай зробимо. Знімаємо зобов'язання. Плюс 30. Просто щоб розуміти, як на велетенських державах це все робити.
Тобто вони такі зараз: о, ви зняли з нас зобов'язання, класно. Так, і що? Прийняли вони чи ні? Поки не розумію. Чекаємо. Ембарго можу на 3 країни накласти. А які там 3 країни ембарго я можу накласти? Московія, Прусія і 2 Сицилії. Так, італійців поки не чіпаємо. На них в мене ще є цей. Щось я не розумію. А, ну ще раз давай подивимось. Ні, ну це я, якщо дам зобов'язання. А невже їм стільки не вистачає? Через торгові обсяги, чорногорський ВВП, запропоноване зобов'язання. А, ну я зараз швидкість трохи збільшу. Зачекай. Вони до цього зовсім не хотіли погоджуватися, вірно? Вірно. А тепер вони за зобов'язання тільки можуть погоджитись. Це якраз і є плюс 30. Добре, давай їм зобов'язання дамо. Підтвердити. Все, зараз вони до нас підуть. Скільки в нас конвоїв? 239. Це якраз покращення, ми знімемо з них цей. Ага, вплив у нас є. Зараз я подивлюсь, куди цей вплив можна буде використати. Так, Швейцарія. Напевно, на викуп довгу зробимо. А ну давай, подивимось. Або фінансування. Можна ось цим фінансування з Сардинії зробити. І через деякий час, скільки ви там? 8 тисяч. Та ні, забагато, слухай. Треба, напевно, все ж таки там, де ми зараз даємо фінансування на ті країни, щоб вони перестали бути, і тоді вже працювати. Тоді краще. Зі Шведщиною я чомусь не можу покращити відносини. А, 225 треба. Богемія. Оце що за маленька за країна? Ага, я до неї... Тоді до оцієї маленької країни, Парма, давай на неї. О, чорного. Гора прийняла пропозицію митної спілки. Це бачу. І скільки ти мені дала? 22 всього. Ну, зато в нас буде тепер тут порт. І там я щось дивився, в них багатецько було. На ринку. Тканини було багато. Якраз ми її тепер і будемо використовувати. О, ударний капсуль! Серйозно, тепер можна проблему з набоями. Все, я йду зразу будувати. Де там набої? Набої. Ось, якраз. Давай, будусь. А скільки там набої ті будуть жерти? Промисловість. Де? Ось. Споживаю вибухівку і свинець. Я згоден. Вибухівка, свинець в мене є. Все в мене є. І вибухівка, і свинець. Всього в мене достатньо. Так. Я не знаю, з ким. З Єгиптом покращені відносини. Давай все ж таки з оцією маленькою Пармою будемо покращувати відносини. Все одно прийдеться їх до себе перетягувати всіх. Все, більш нікому не можу митну спілку наразі надати. Ніхто не хоче. Все, більш ніхто не хоче. А торгівельну угоду у мене недостатньо. Афганістан з'явився. Оце я розумію. Оце ми йдемо туди, куди треба. Афганістан, Оман. Там же буде розвиток зовсім інший. Відносини з Османською імперією дружні. Фінансове становище зробило свою справу і торговельна угода. Що ж, давайте дивитися, підуть вони в нашу митну спілку чи ні. Так, диви, навіть без зобов'язань. Вони просто згодні. Оце я розумію, слухай. Давай. Ідіть до мене, до митної спілки, без зобов'язань. Підтвердити. Капець. Все, ми до Персії дійшли. Тепер треба в Персію ось сюди, де Афганістан, кидати цей руб.
зацікавленість і ось тут сюди йти. О, капець, як це добре. Давай, хлопці, приймайте. Приймайте і все буде добре. Так, а що там Молдова? Я думав, я Молдову швидше затягну. Ага, в нас не вистачає цього впливу на торгівельну угоду. Я просто хочу їм ще торгівельну угоду кинути, щоб там трохи швидше діло пішло. Ну що там, Османська імперія? Погоджуйся. Є! Османська імперія прийняла нашу пропозицію митної спілки. Ху-ху-ху. І що в нас виходить? 22 мільйони ВВП в них. Диви. Диви. Хо-хо. Це просто неймовірно. Оце український ринок мене влаштувало. І що в них по ВВП? Вони стрибнули сильно? Ну це поки не зрозуміло. Треба хоча б тиждень, щоб пройшов. Так, добре, що в нас на ринку? Є якась нестача? Чи ні? У мене навіть з'явилися, диви, броненосці, паровий апарат з'явився. Капець, тут стільки всього. Просто якась неймовірна кількість. Так, зараз я подивлюсь, що там руб. Так, можу 2 рупи кинути, диви. Тобто, як тільки ми ось це забрали, а я вже кинув на Персію руб. Я вже сюди кинув. Давай туди на Єгипет сюди. Казахське ханство. Ми туди вже до Великої Ціні пішли. Так, тут ми все зробили. Ну давай ось так тоді. О! Ось так. Нормально, 8 рупів кинули. Так, митна спілка. Швидщина. Ану. Богемія. Бачу, Богемія може митну спілку до нас піти. Молдова все ніяк не хоче, капець. Давайте. Богемія, і може її ще встигнемо забрати. Ага. Бачу, не треба тобі цей. А що в нас там виходить в Богемії? Теплі відносини, 74, ну якраз трохи швидше піде. Як тільки дружні будуть, можна буде зразу Богемію забирати. Я в них там дивився чогось дуже багатецького. Богемія прийняла нашу пропозицію торгівельної угоди. Дуже добре. І тепер у мене 2,5 впливу залишилось. Це дуже мало наразі. А ну давай спробуємо зараз, де там фінансування зняти. Мені вже не треба їх фінансувати. Османська імперія. Підтвердити. Що? Зняв, ні? Я не розумію, скасовую я чи ні. Чому не з'являється? Чи там треба натиснути скасувати? А ну ще раз. Фінансування. Скасувати. Так, зачекай, я не розумію, чому воно мені... Ано. Створює 3% щоденного свого на відносини до максимуму 80. Переказуватиме кошти. Щотижня діє, доки діє. Є 2%, що створити зобов'язане. Відмовитись можна як-небудь? Ага. Не розумію. Щось не хоче відмовлятися. Може треба трохи швидкість пришвидшити, ано. Збереження гри. Просто я їм 27 тисяч якби надаю. А ну там до 1 жовтня виходить +1. Дружні плюс 80, ну це максимум же, вірно? Максимум 80. Чому воно не відмовляється? Я не хочу вам більше грошей давати.
Я не знаю, як відмовитись. 25 тисяч я їм надаю. Може, треба буде просто почекати та і все буде добре. Так, добре, тоді Персія. Персія. Надлишок. Богемія, що там вже може до мене перейти чи ні? Навіть за зобов'язання не захоче перейти. Хм. Цікаво, як. Дуже як цікаво. З фінансуванням я щось поки. Проявити руб, в мене максимально їх. Може забагувалося. Я пам'ятаю, коли оборонний пакт просто натискаєш і воно знімалося, та і все. Добре, я зараз трохи почекаю, подивлюсь. Хоча ми вже ж заплановане зробили. Османську імперію до себе затягли. До персидського ринку і ось туди до Афганістану вийшли. Це навіть краще, чим я думав. Якщо ми захоплюємо ще персидський ринок, в нас зразу з'являється дуже багатецько всього. Де там знаходиться ось він, той опіум, котрий нам треба, і все. І військо можна одягати, збільшувати, покращувати, розбудовуватися. Треба буде потім ще якось Францію загарбати. Диви, вона там потихеньку захоплює все. Ось це я розумію, молодець. Нехай там захоплює. Ми їх чіпати поки не будемо. Добре, розберемося в наступній серії. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися, як буде йти далі розвиток, підписуйся на канал і все побачиш. Дякую тобі за перегляд. До побачення.